На Дніпропетровщині п'яний водій убив двох пішоходів. Моторошне ДТП сталося в досвіта суботи на одній із автомагістралей Кривого Рогу. Вже відомо, 27-річний власник Нісана на слизькій від дощу дорозі рухався зі швидкістю, щонайменше втричі більшою за норму. Спочатку він злетів з траси, збив двох жінок, що простували просто тротуаром, а потім врізався в приміщення магазину. Після зустрічі зі стіною крамниці порушник лише додав газу і намагався втекти. Приблизно за 100 метрів іномарка злетіла в кювет і перекинулася. Зазначимо, що від потужного удару в одній із загиблих молодиць відірвало кінцівки. Тіло іншої після кульбіту в повітрі розбило вікно магазину та залишилося лежати на уламках скла. Зухвальця, що занапастив життя двох людей, з місця аварії доправили на проходження медогляду. В його крові виявили 1,4 проміле алкоголю. Просто я услышав піск резини, я оборачуюсь, машина летить. Все, обперся, дівчатки ушли, все. Одна в окні, одна на дорогу. Травма на лице у вас откуда? Даже за травму не менее малышку. Что вы употребляли? Сегодня? Ну, сегодня, вчера. Спиртное. Алкоголь.